Доброго вечора, з вами Лимон, і сьогодні середа, це значить що? Що в нас щотижневий збір винагороди за підвищення рівня. Мабуть, буду грати я не сам. Приємного перегляду. Алло, Привіт. привіт. Що ти там? Та нічого, недавно світло дали. Зараз пішли розігріємося в напарниках, а потім Давай. уже в змагальний. А ти що? Пока ничего. Тихо у вас? Пока да. Повезло. Ну, есть один причина со загрозой, я так понял ночью, наверное. Так Та понятно, понял, у що- нас теж так пахло. Ну да, вот це ж рядом в дерево попало В еще. дерево попало? В яке? Да тут в будка, скажем так. Ого. Аж так. Що, сильно бахнуло? Я не слышу, но це, наверное, ночью было. А Я як ти спав поняв, крепко. що возле будки? Ну це Аріна це ж казала, що там, наверное, таке було. А що, горіло? Та ні, не дай Бог. Тоді не факт, що вона все правильно бачила. Я не знаю, це либо гроза, либо это, я не знаю. Так, а я не поняв, що опять Вертіго обновили. По-другому трошки. Ну да. Це тепер надо на А йти теперь. Та я знаю. Ні, це те в курсах, але вони, мабуть, проход чуть-чуть здвинули. Вони ще через мідл можуть заходити до нас, якщо що. Вони внизу. Один внизу. Двоє. Затикав мене. Тихо. Лучше справа на этот. Ага, башка бачив. Тихо, він зараз розрядиться. Ну і ладно. Я якраз купив собі недавно оперативки. Докупив. Тепер має 32 гігабайта. Так, тепер насолоджуюсь. Ох ти ж, ёлки-палки! Чуть-чуть ему осталось сдохнуть. Там двоє. Я понял. Угу. А, сука. Поймал тебя. Угу. А чо ти ні одного не вбив? Я его чуть-чуть еле должен добыть. Но Мгм. он меня прибыл. Я бы вбил бы, но может быть второй меня надо добыть. Тихо. Внизу. Тихо. Чекай мидл, я тут. Мидл, чекай. Ти що, не знаєш, де мидл? Я не знаю позиции. Понял. Ну ладно. Так, вниз был Рампа, где-то один. рампа, то рампа.
хоча б одного вбив. Уже легше стало. Мідл це коли вони по центру справа проходять. Щас справа оце мідл. На мостиках где-то. Ага. Вали його! На нахер. Фух, мене просто набої закінчились. Одного то я сняв просто, бо він так на лінії вогню був. Я салапай. Дивись, щоб спину не зайшли. Флешка не наша. Я слышу. Тихо, тихо. Опа, один внизу. Мінус. Походу і вторий там. Или мидл сзади чекни. Чекаю. Скаут мидл. Ага. Сзади был, да? Да. Ну, от надо проверять. Если довго на попереду нема, то сзади чекай. Вони ж то обходить можуть. Тоже почти все может. Мидл. Где-то На там. центре, да. Двое там. Понял. Мгм. Справа. Серегу вберете. Бачу, як треба. Я совапой так себе гуляю. Лучше пока не буду брать сейчас. Угу. Пока вряд ли попаду. Я мидл чекать буду. Ты слева, я центр. Понял. На мостик. Привет, Серега. Кто там? Привет. Мабуть, щось хотів, наверное. Ауч!
Один савапай, так що сильно не пікай. Хорошо, я на мостику На міду буду є сидеть. один з флешкою. Один на центрі стопудов. Ой-ой-ой-ой! Що у тебе? Був. Ніякого Ауч! Он чи савапи сильний, чи що? М? Он чи савапи сильний, чи що? Угу. Ну це ж в основному так. Ну що, пушим? Пошли через низ. Так. Тільки там, де оце мостик переходить на шифті. Добрий вечір. Добрий. Добре. Що ви? Та нічого, Поки розминаємося. Поняв. Мінус один Мені ще теж слева, треба походу. розминатися. Де ящик? Оце не точно. Квенчу. Крий. На Поняв. мостиках опять. Ах ти ж! Прикрив. Окей. Куди підемо? Походу собакою буде сидіти. Тишина. Походив трохи. Має 7 хп осталось. Там двоє. Откуда? Із смока. Прострілом. Откуда? Откуда он узнал, что я сейчас выйду? Коли смок почав відкриватися, якраз тебе ще видно було. І я якраз здох. От він якраз по одній лінії йому. Ти містер без палів надо, блін. Мінус. Чекай справа. Тю, я і сам справився. Серий, Что ты там все? Серий, Сергій! Да. 32 Що ти ГБ там? Азула ще тема. Да нічого, розминаюся теж ось в тренировці з ботами. Они опять на рампу пошли. Так що, якщо що, я пацани, якщо світ пропаде, і я пропаду, щоб ви знали. Там, Світ бля. Та я-то знаю, в 10 часов ти пропадеш. Мгм. Там двоє. По графіку. Ты мне что? М-м. Я Сереги казав.
Походу в нього вже пропав. Раз він мовчить. Да ні. Так а чо ігнорщик? Я б з телефона сейчас би набрав би. Та чо, я не ігнорю. Я ж кажу, я теж розминаюсь. Флешка. Бодя, кстати, на цій неділі гуляв. Та я бачив в Дискорді. Я зайнятий був роботою. Заїбав, нікого не дає убить, поняв. Залітаємо в катку, блядь, всіх роз'їбав. Я просто по карті як дурачок пробігся. А чо як? Так, давай тут не будемо. Шуточки на потом. На потом. Це на коли? Не знаю, коли буде час. Як підростеш? Угу. Маленький ще. Не розумію. А-а-а! Жарище, конечно, трындец. Та да. Ні, сьогодні не так жарко. Бля, моя камера отпала. Ух, заебала. Ну, як сказать, як сказать. Ніхуя в мене тут Ні, ну отекло, сьогодні їбати. плюс-мінус вітер нормально було. Та ні, знаєш, душман, якщо б не кондер на офісі, я б здох. Хм. Та йобана камера, нахуй. Да, ми ще з братом цей пристройку робимо дома у мамки. Так це пізда. Жарко, блядь, невиносимо. Угу. Ти казав. Саня, тащи раунд. Я сейчас пока технічні неполадки. О, блядь, нарешті нахуй. Я вернувся. Правда, ти вже Протащив, здох. Ёбаный в рот. Да. Только одного протащил и все. А второй меня, я чуть-чуть его намочил. Ну, Серый, готов? Я всегда готов. Кто проживает на дне океана? Ніхто не готов, я понял. А ти що, приглас кинув? Ага, вже бачу. Саша, що з аватаркою? Хто тебе Та да, я розмазав? теж. Поменял трохи его. А кого то ти А де, поставив на аватар? ні, так то ж він. А, то він? А де вторий глаз? Де ухо? Да. Я его растянул нахер. Ага. На чий? На мой. Там видно тільки полглаза правого, нос і, І півгуби. і обрізані губи, да. А як же твої Видно. аватарки? Якийсь, поняв, недочоловік получився. Мгм. Этот, Саня, а як же твої аватарки? Які іменно? Ну, в тебе ж Ігрові. були ті. А. Из игры, я так понял. Угу. Вони ж твої. Я знаю, но... Тут я постоянно просто меняю аватарку на игру, поэтому... Поэтому задобався, я смисл? понял. Смисл міняти. Коль надо. А ти що, наліпку на этого, на свого персонажа двоє погон нацепив, а? В смислі? Ні? Понял. Ні, я його таким купив. М, Так в тебе ж так же само. 2 шеврона. Хіба? Ну, Копія. да. Тільки в тебе жаба якась, короче, намальована.
І флаг, флаг США. Ну, флаг І то я жаба. знаю, а насчет жаби я не знав. Ну, така, типа, О, череп. я понял, спасибо, ти мені ответил. Як мені этот отвечать в вопроснике. Зашли уже на Я коломан. возле вентиляции. Угу, в здании есть. Сука! Мишаня! Та єба. Ой, чітко всім на ротан дали. Угу. Ща. Єбать. Я ще не розогрівся. Чуєш, третій у них це піздець. Прочитав? Це плюс к самоуверенності, а по факту мізер. Чуєш, а в нас чувак якраз ось прочитав четвертий, що в нас стоїть. Ага, ну якраз до третього. Та-да. І казати нічого не прийшлось. Так, улиця є. Так одного хоча б добув. І ще один улиця. Двоє улиця! Блять, в здании цей Мішаня, сука. Мишаня! Райт, оранж, райт! Молодці. Що то ілі вони дуже сильні, ілі ми не розумнялись просто. Ми. Так, подожди, надо собраться, щось не то. Я щось не понимаю, що за мною происходит. О! Я вже собраний. Тархунчик под хрустик і тема. Виход... Напарники сыграла, я то з ботами не особо розімнуся. Так, есть там. Съебаю трохи отсюда. Та що такое, блять? От скажи мені, як він так гасе, блять? Це йобаний. На улице двое. Та пизда, ви, хлопці. Ми хлопці. Та Вони і я дівчата. хоп. Ох, ебать, я упал, интересно. Та ну да. А лапу спиздили. Не пикайте улицу. Та сразу в здание попизжу і все. Don't pick outside. He have one EVP. Костя, я в прикритті тобі. Ага, тільки не підпирай. Тихо, тута, Постараюсь. тута. Справа. І ще справа. Ой, слева. Чисто. На улице. Ага, вони походу на Б сібали. Да, через гараж. Та їбать. Короче, там криса сидить в тунелі, в цьому в вентиляції. Так що туди не суйтесь. Робі. Я свою голова повернув. Не успієш. Бля, дифуза. Ой, мене. Сразу пікать мене. Костя, надо було сейвити тобі просто вапу зберіг би. Ну, а там дивись. А я би не успів вибіжати. Думаєш? Да. А я не думаю, я вже знаю. Єбать, у мене вообще по кілам імба нахуй. Понятно. Флешка. Оранж флеш. А, в тунель пошел. Вент. На нахуй. Уже B-плент. В тунелі. В цьому вентиляції.
Ну, я ж сказав вент. Откуда? А. Писюн ёбаный, блядь. Понял, рофл, да? Угу. Прикань, ці шашлички допереносились аж до завтрашнього дня. Да, я тільки недавно об'єкт этот, второй етап здав із 3. Це пиздец. Ай, сука. One outside. Пали його нахуй. Угу. Бля, Саня, тебе з цією аватаркою ржать тяне. Петух. Саня, осторожно, улиця. Возле туннеля. Там двоє слева. А це... Такое, честно говоря, блядь. Що стріляєш, а не стріляй нахуй. Сейчас катка просто йде. Та там вони просто понимаєш, ці типи живуть без дівчат і в них, короче, руки вже надрочені. От вони їбашать уже. Тоді чого погано грає Саня. Та я б не сказав, що погано. Я просто не так сильно привык к новому механике, Тихо, если тихо. честно. Тихо. Та сірий теж. Опа, мінус Та їбало. їбать, заходив вже на... Ах ти ж, ну підарас, я йому нахуй этот кидаю. Я тоже. Потому що це, ну, Автонацілювання крисі. нахуй. Тупо тромхеди роздав. Це ви кому? Там Оцей 3 сімерки последні. Кентуха 777. Я пойду другим путем. Блять, та перепригни, сука. Опа, на рампу йдуть. Та нахуй, на Б пошли, серий. Б, вентиляція, спускайся. Да ебать. Пизда нахуй. Короче, блядь, давай сдаемся и все нахуй. Немає смисла грати далі. Ну як так играть? Вони з ВХ нахуй, всі тупо. Поголовно, блядь. Тут осталось буквально 4 раунда проебать. Я тупо їм всім накидаю репорти, блядь. Мені похую. Пушу эту улицу нахуй. Пішли. Попробуємо. Флешка. Ага. Бочка есть сверху. Над нами, серый. Та пиздец! Та я в рот їбав так Мишаня! грати. Что я сделаю еще? М? А что я сделаю еще? А при чому ти? Я ж не сказав, Саша. Мішаня, каже. Понял. Слухай. Тест телефона сейчас. М. А наушники є? Немає. Та купи хоч якийсь Авроровський хоча б Та й там з мікрошом. як він їх купе? А що, з Аврори піздець?
хоча б. Мінус нахуй це їбуче мішання, блядь. Там аутсайд лоу. Де це Аутсайд outside? ту, улиця. Ага. Вони на А будуть. One heaven, one outside. Maybe B. Yeah, B. А, сука. Де я На, бігаю, нахуй. блядь? Та ні, я їбав в рот. Пизду. Даже не бачу смисла йти туди. Пройобувати так пройобувати. Хороший раствор. Дівушка. Може ви мені воду назад вернете, а? Сорі. А це ти пройшов. А? А це ти пройшов. Про що я сказав сорі? Так. Ну, типа, що не пішов туди, короче, і не розмінірував. Тихо. Оп! Єсть. А? Да. Окей, залітаю. Єсть, мінус фланкер. Сиди. Бомба на. Та я ж понимаю, там справа за ящиком. Та пиздец. Це мішання нахуй, Саня, він вихлашер, блядь. А, блядь, нахуй. Пацаны, осталось 2 раунда проебать. Та ти просто не бачиш, як це мішання мені сходу в хедшот дав, блядь. Ну це просто пізда, я не знаю. Він отак дивився вниз, блядь, різко отак підняв голову вверх і хедшот. Ну, ми ж не зря Одной їм пулькой. все-таки накидали эти рапорти. Одною пулькою, сука. Осуждаю, пошел погулять нахуй. Опа, ніхуя себе. Уже на Б зашли. Блядь. І цей. На, сука. Єбать флеш у мене, блядь. Мішаня! Лефт, лефт. Райт! Ласт. Він на пленту. За бочками. Понял. Справа. Ауч! Та сука, блядь! Я би знав, із пестика лучше вийшов. Почти раунд затащили, почти. Ну прикинь, хоча б не в суху. А він ейс в'їбав. Хто? Ейс в'їбав. Так а хто? Я не успів замітити. Походу оранжевий. А, Мішаня. Він же ж мене вбив. Петух їбучий. Я тепер це ім'я не взлюбив, піздець. Тупо йдемо роз'їбем нахуй. Go ramp. Гоу. Пішли. Та пішов я нахуй. Блядь. Слева. Справа. За ящиком. Угу. На. Ззаді. Іще. До побачення. Справа двоє. Оу май! Ласт нахуй! Поздравляю в тебе, квад. Давай! Да как ты, так нахуй, как? Да надо было очередью хуярить. Да так надо было, охуенно блядь. вышло. Ну пизда. Да. Сука. Ай, блядь. Ну нічого. Перегорів. Да.
просто адреналин такий підскочив, понял, починаєш, блядь, вліво-вправо мотилять. І все, і, блядь, не знаю. О, диви, навіть ніхто не вийшов. Так а зачем? Ні, ну по привичці буває таке, що просто вийшов. Я єле здержався, чесно кажучи. А я теж. Я просто тут подумал, что вы как будто вышли. Типа, Ага. оказывается, Кого? оказывается, мы тут ушли, типа. Угу. Ну да. Фух. Ну, нічого, була розминочна катка, ми поняли, як ми можемо отримати піздюліну. І зараз, я думаю, може нормально. О, Сюда. о. Я тільки думав про неї. Так, кто-то не принял. І хто не прийняв, що за даун? А що, блядь, у них за графіки такі кончені, блядь, ну в мене світло. Ты серьезно? Да. 8 включили, блядь, я от виключив через. Ні, може в тебе моргнув, має сьогодні, кстати, теж моргав. Через Ну, 5 вчора минут врубили. Не знаю, будемо бачити. А ми поки в другий пілот підемо. Ну, вчора таке ж саме було, що мені, блядь, виключили, ну, включили у 8 і десь примерно в таке ж саме время в районі 9 виключили. І до 12 не було. Тоді я можу сказати, що підараси. Настоящий підарас. Не за графіком, нахуй. Так Са- вообще виключають як хотять. Вони днем можуть 4 рази виключити, ночью можуть раза 3-4 виключити, блядь, типу так, як їм хочеться. Сука. Ну, у нас тут по графіку. Тик впритик. Поэтому, не факт, що у п'ятницю може бути 8-часовий стрім. Ну, понятно. Вам что-то сильно не повезло, а тут у меня что-то не вырубает. Та подожди. Ще й до тебе время дойде. Не дає в катку залетіти. Чого? Приєднайся сам, Саня. Ну добре, пацани тоді. Якщо що, вдруг появиться, я може зайду, якщо не пізно буде. Окей, Давай. Угу. давай. О. Типа сильный, прошел. Да я знаю. Спасибо. Посмотрим, что будет. Угу. Они только присоединились и думают, что за херня. Чего я их любываю, типа. Угу. Хорош. Так, одного. Ще один. Хорош. Надо дигл. А нет. Угу. Я с ним не так особо нормально гуляю. А я пока поэкономлю. Для лапы. Окей. Там двое.
Справа один. Скриншот йому нахуй. Тепер не пушим. Я направо. Окей. Там вони з дробашом. Аккуратно, засядь на ящик, наверное. Кого-то нацепив чи що? Вроді ні, ти що? Ні, так ходить. Нужно буде акуратно. Балкон. Хотя бы одного добыл. И то почему-то друг друга прибыл, я так вижу. Угу. То, як я понял, вони в паті. Ну, имеется в виду друзья. Бач девятка, начало этого. Ника. Не пикай, Саня. Лоу хпшний тепер ти. Ну так Ах от. ты, блин. Ну хотя бы. Достатньо. Тут чуть-чуть потерпіти і не швидити. Time to earn our stories. Балкон двоє. Апарти. Не надо пікати. Дивись, крий бомбу. На, блин. Сразу хай Хедшот. видав. Бачу. All right, gentlemen, this is it. Один балкон. Не пікай, не пікай. Не-не-не, Саня, не. Кого я... Ну кому я кажу нахуй, піздець. Хто мене слуха? Ніхто. Мовчу, значить, сам решай. Раз так. Ты сказал бы, что Steam, тогда я не понял, что Steam вообще. Я сказав вообще не йти туди. Нахуй слухать. Откуда я можу знати, з чим він там чи не з чим? Сказав просто не треба йти туди. Let's go. Одного пікнув, все, достатньо. На базу йди. І ще в куток отойди назад. Назад, справа. Блін. Обскакався, наверное, він. I like this. Бо він такий. А-а-а-а!
Слева. Кис. Справа. Походу другая. Да твою ж мать. They will remember us after today. Move it. Flashbang. Двое тута. Слева. Еще один. Хорош. I fear no man. Кидаю фаер налево и бежим направо. Throwing fire. Пока голяк. Есть тута. Сука. Еще один там. Ненавижу. Я як побачив, так і сказав інфу. Let's go. Справа. Оп, ще один тута. Слева за этим кутком. Слева. Ага. Победа. Ну да. Немного разогревший я. Побачим сейчас. Когда именно? А сейчас ми змагальний підемо. Окей. Если опять эти типы не попадутся, которые было еще тогда. Та їх 1000 соревновался. раз же ж не буде закидати в катку з нами. Да, не знаю. Що ти в Overwatch гуляєш? А? Это не знаю. Не нравится? А. Да, вчера залетел там. Каточку. М. А, это что-то правда. Let's roll. Это тот болото? Да. Понятно. Болото. Это типа вода такие физичные. Grenade. All right, gentlemen, this is it. Хай, Тім. Hi. Hello, team. Это кому? А ти що, не чуєш їх? Хай.
One middle to A to B. Nice. Yellow, one mid. Саня. Ох, ебать, а. Відвлекся. Maybe A. А, окей, B, B, B. Бомби, бомби. Окей, go. Там сразу на Б. Ауч. Справа. Maybe right one. А! Саня, ебашла, ебашла. Найс. Видно, що розогрівся. Це ще не все. Та щас покажу. Ти дивись. Це ще не все. Я подивлюсь, що ти. Все, не все. Move it, move it. Incendiary. Smoke. Бі. Окей. Grenade out. I'm sorry. Nice green. Эй, бомб. Go away. Или добьешь. Деф. Diffusing. Вообще хуй знає. Найс. А, так тебе завалили ще. й. Easy peasy Да. lemon squeezy. А другой добил, типа. М. А як це тебе завалили, а другой добив? Ну, я оцього прибив, он меня прибив. Угу. Второй наш тип, оцього добив, который я прибив. А так. Ти хоч поняв, що ти сказав? Throwing fire. Throwing fire. То мідл, то мідл. Throwing grenade. Не пад. Grenade. Fire in the Щас флешку дам. hole. Deploying flashbang. Middle one. Last. Nice. Ти, блядь, понажимав ще клавіш. Move it. Flashbang. Grenade out. Deploying Мінус один. flashbang. Там справа Так, є. вот. Отскочив. До води. Бі-бі. Подходим. Be clear? Maybe A. Be clear. Tunnel, Be tunnel clear. A. Last two. Grenade out. Nice. Bobby. Middle. Good team. King sweat. Ніхто не здох, це охуєнно. Я мабуть сказав, що там побігаю ще. Окей. Let's give it to them, boys. Incendiary out. Grenade out. Fire in the hole. Throwing flash. Grenade out. Laying down smoke. Throwing flashbang.
Triple. To be. Kill him. Deploying flashbang. Не, ну трипла охуенно вийшло. Не-не-не, по-любому на Б. На Б, на Б. Maybe spawn. Куда стрельба? Не знаю. А, засів. Это все ублюдок. Угу. Услышал я его еле. Ну почув же ж. Ну да. Let's go, let's go. Throwing fire. Throwing fire. Throwing grenade. Flashbang. Ага, мене не сліпани. Grenade out. Раз. Окей. Ти на мушки в мене с'їбайся туди лише. А якого Молодець. мене? Я його не добив. Middle ту. Ей! A. Throwing smoke. 2A. Окей. Флеш. Planted. Flashbang. Сильно. Throwing smoke. Спаун. Diffusing. Спаун чек. Найс. Охуенно. Да, I am врагам не повезло тебе. Ми з тобою тупо в топі. Green, where are you from? Who? Where are you from? I from Ukraine. You? Okay. incendiary out. Polish, Poland. О, Incendiary out. окей. Throwing a grenade. Grenade out. Maybe B. Incendiary. B, B, B. Oh no. Be clear. Okay. Maybe middle on A. Tunnel A. Maybe 4. Smoke. Deploying Саня. flashbang. Middle есть. Грену кидаю. Fire in the hole. Иди на А. Иди на А, Саня, иди на А. На А туда, налево. Туннель. Понял. B? Flashbang. Purple. Yes, Oh, yes, да. yes, two. Go B, go B. Пизда мені. Throwing fire. Grenade out. Я кого Та пиздец. Nice Oh. try. Nice try. Nice try. Є. Оце, конечно, да. Як лохав розмотали. 2 on A, 2 B. I middle. Me and blue B. Саня, йди на А. Окей. Throwing fire. Throwing fire. Middle 2, maybe. Grenade out. Deploying flashbang. Grenade. Fire middle. Middle 2. Smoke. Deploying flashbang. Понял, я на А. Дивися, щоб этот в тебе не чекали.
А, я понял, ты так засел. Да. Есть. Походу. Мгм. Где показалось? Окей, go B. Та пиздец, як так? Що, всі на Б пошли чи що? Да. Incendiary. To be. Найс. Тільки Ладно. одного убив. Left. Ah, no, right, one. Right. Да, чувак. Terrorists win. People, we on stream. Що це було? Що? Ніхуя себе гроза. Так в'їбала аж ще хуже. Десь рядом в'їбала. У тебе? Да. Прям пиздец як рядом. Як ще світ мене не пропав. Це точно гроза? Може це ракета була? Я не знаю. Єба мене схватила внутрі. Area out. Я думаю на мікрофоні буде чутно, блин. На стрімі. Бі, бомб, бі. Єбать мене схватила, аж кошак злякався. One mid. Охуенно гроза. Подай телефон, пожалуйста. Я ж кажу. Може вони під грозу в'їбали. Хто знає. Мгм. Мгм. Throwing smoke. Тікає туди. Як? Ну, чел какой сильный. Bomb B. Incendiary. Найс, блин. На нахер. За молотов твоє. Та йди нахуй. А пишуть то грім нахуй. Рим? М, За походу у нас таке було, не знаю. Да. Throwing fire. Fire in the hole. Throwing a grenade. Smoke. Сидить. Throwing flashbang. Добив. Угу. Наверное, на А кто-то будет. Бомби. Так. Laying down smoke. Incendiary out. Знову блимнула. Nice save. Right. Oh, Так это мы забрали раунд опять. Ну не мы, конечно же, уси. Що, Забрали. так страшно? Я не думаю. Так, а мы. Колега скидає гифку там, де чувак показує обосрані штани. Что, серьезно? throwing Мгм. fire. Grenade
гифку, то есть картинку смешно. Ага, там есть, там есть. Двое. Смог кинули. Ждуть. Тихо, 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 тихо. Я пока сзади чекаю. Throwing smoke. Чекай, чекай. Фаер кидають. Смок убрать решили. Прикриття надо буде. Не Флешка. получится. Раз. Крий спину. Мгм. Incendiary. Grenade out. Запригаю. Вони на плен... Ой, на спавні. Понятно. Були. Deploying flashbang. На А. Мінус. Там походу. Окей, окей, I go. Help you. Smoke. У меня. Champion. Хе-хе-хе. Поймал. Поймал ты его. Let's go, let's go, let's go. Throwing Кидаю фаер. incendiary out. Есть. Отхожу. Grenade out. Ох, повезло. Flashbang. Ще. Smoke. Ще есть. Go away, maybe. One middle. А, окей, bomb B. 3. От сука. Go B, go B. Тихо, не спіши. Бач голова. Ласт. Возьми М-ку мою. Пошурі. Фаєр не наш. Low, maybe. Info you. Left, don. Run, don. Я так понял, сейчас у вас дождь, я так понял. Та ні, просто гроза, як в'єбе. Без дождя именно, я так понял. Так, хз, вроді би доща ще не починало. Maybe he take bomb and go A. He have time. Oh. Pew! Kill. Nice. Мне как будто было легко. Laying down Да smoke. зачем это все делать? Бесить нахер. Сильнее страдаю. Рандондон, блин. We're in the clear, lads. Forward. Но жахнуло мощно. Гляк настолько злякався, що решив у тебе сидіти. Беру дігла, іду вийобуватися. Now we're talking. Now we fight. Окей. Если что, я на всякий случай нацепню кого-то. Кого? Ну кого-то нацеплю. Якось. Я шибу, чел, блядь, ты вообще нахуй. Maybe I am. Та ёкало мене. Давай я туда. Так, трындец.
понял, как легко тебе. Я на мидл. Флэш мидл. Throwing a flashbang. Go away, go away. Full. Green. Okay, go plant. Ouch! Sorry. Тоней. Ouch. Сильно. Right. Куди підемо тепер? Бо у мене бомба зараз. Дай мені. 4B. Окей, на Б. I'm throwing a flashbang. Throwing smoke. Flashbang. Будете кидати. Вони в хатці. Окей, go. Grenade. House one. Hey! Spawn! I... Plant. Ouch. I'm planting the bomb. He have aim. Report. Throwing a flashbang. Run, little girls, run. Хоча б нацепив якось. Там троїх він положив. Який під ніком? Под ником Asmodeus. Throwing a flashbang. Smoke. Throwing fire. Throwing a flashbang. Go away, people. Заебись. Go away, purple. I go away. Grenade out. Не знаю, кем, но я пошел на. Угу. I'm planting the bomb. Smoke mid. Throwing smoke. Run away. Flashbang. Go. Последний раунд. Угу. We must win.
Угу, я понял, всі на. I'm throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Grenade. Флеш. I'm throwing a flashbang. Угу. Throwing a flashbang. Це забрати. Go plant. No have time. Yellow Ah. plant. Yellow. Yellow plant. Це у мене Yellow. бомба щас. Ну куди ти з'їбався? Yellow plant. Там якраз всі сейвять. I'm planted. Smoke. Blue, check tunnel. Tunnel. Yep. Maybe last. Oh, middle. Tunnel middle. Саня, чекай, да, там. Yeah. Nice team, good luck. GG. GG, good game. Time to explode. Чё, катка охуенно вышла, я тебе скажу. М? Катка офигенно вышла. М. О, пластик. Let's roll. Да, у меня уже тоже уже начинается. Там. Как я там. Та вона, мабуть, мимо пройде і все. Let's move out. Hello. Hi, team. Hello, guys. Hello guys, hello. Hello, Hello. It's me. hello. Hello, hello. It's me. Hello. Okay, I go now. Remember, Go shot. find the country. I go middle. Shoot everything that moves. Шумите. Maybe full B. Go. Okay. Short one. People. Check short. Саня, на горі, блін. А, Short one. і лонгу надо чекати. Maybe he copy. No, long. Low, kill. Ах, як нога заніміла, Саня, не маш. Найс. First round. Добил замест меня. Ну. Мазав багато. I go B. I go middle. Go long. I go short. Окей. Let's show them who we are. Maybe B. Short.
А как? Господи. Maybe B Я смотрю. or box. Tunnel? Yeah, B. Есть один. Бежу. Да блин, Дигою раздался. I kill. Ахахахахаха. Вообще как монстр вообще. Прибываешь всех. На тебя точно репорт кинут кто-то. Та хай кидает. I middle. Come on, chop. Flash middle. Flashbang. Smoke. Throwing flashbang. Throwing fire. Nice flash. Throwing flashbang. Long. Laying down smoke. Throwing grenade. Бокс. Ебать, чел Ой. тупо стоял. На ФК, наверное, был. Найс, раунд. Не, чел просто в смоке стоял, я таки думаю, ебать, что я дальше найду? А потом смок рассеялся, я такие, ах ты ж сука! I take AWP and check middle. Давай. Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Incendiary. Laying down smoke. Throwing fire. B, tunnel! Понял? Full B! Hey, guys. Planted. Plant. Check tunnel. Якого мене ще вб'ють. Повезло. Махахахаха. Oh yeah, that's beautiful. Thanks, team. I got it. Авік. Let's go. Incendiary. Maybe B. Deploying flashbang. Пошли чекать сразу. Flash middle. Grenade out. B. Блін. Ouch! B! Last. Лимон, та не кричи. Добре. Просто кипішую. Window. One B, going plant. Ми ж тебе чуємо. Емоції. His window. Я на стриму, якщо що. Що? Ви на стриму? Прикольно. Да. Guys, where are you from? Who? I from Ukraine. You? Hey, that's nice very there. The killing house anymore. This is real life. Maybe B? Incendiary out. Саня, все в порядке, Саня. Угу. Check middle and tunnel. Flash. Smoke B. Yeah, one going to mid. Flash tunnel. Тьомка, Так про Тьомка. мене. Грена летіла. Там ще є.
Перезаряджаюсь, там двоє. Туннель. Ще одного! Да. Пестик возьми. Саня. Або калашмат. Найс! Саня, ти Я хорош. ловкий. А чого ти лапу не подобрав мені? Ну ладно. Someone drop me M4. Thanks. Ай, пуштанув. Ну, там у них чувак. Оце в них збомбило. Лонг, А ти? лонг. Лонг бокс. А де стрім іде? На твічу. А який в тебе там нік? Та такий самий, як і в грі. Maybe tunnel. Ага, він на спавні. Знайшов. А, ты уже взял? А ти що, мою? Да не, я думал тебе отдать. Та Он ні, не я ж хватает. нашов. Я ж нашов. Хорошо. Take a look. Чекай тебе. Бокс, бокс. Ага. Один. Б1. Понял. Добрий вечір. Чудово, Пёрпл. Тікай туди, я салапой чекаю. Ну добре. А це ти скин вообще. Така Пёрпл вже ж розуміє нас. Да, пошли туда сразу. Я запрыгаю. Чекаю. Вони на вході на лонг. Бокси. Танул. Треба підтримка. Call assist 1B. А кинь силочку на твіч. Блін. Давай чуть-чуть пізніше, добре? Та там, ну, такий самий нік. Тільки там писати не, ну, там же ж цифри є. Там одиничка і 0. Все інше то літери англійські. Шорт. Добре. Зрозумів? Блін. Там же ж всі цифри, ну, не всі цифри, там дві цифри, це 1 і 0, шорт є. А інші англійські, великі. Ту, ей. Side. Та піздець. Просто мені не дуже вдобно ссылку кидати. С того момента, когда я приду. У меня киллы нахер. Топовые.
Короче, отака силочка. Шорт є. Ауч, кар. Purple, побачив ссылку? Я? Нет. Middle. Сейвиш так. Та, блядь, це побачив. Короче, буду А чекать тогда. Go long. There's boost me. I go middle. Ми троє в авіки сидимо. А ти тільки почав стрімити, так? Ну не зовсім, уже рік як я стрімлю. А ти про що? Про час стріму? То не дуже і давно, мабуть, 1,5 години. Там ще один. Знизу тільки, в тьомки. Tunnel Я one. роблю ноги. Та я бачу. Саня, шорт чекай. Хотя не. Хорош. Maybe B. Тобі? Oh, low HP. Middle. 2. You don't still А я коли мене АВП шахулю? Short. Middle short. Вони на А. Саня. Іду. Да. So, Тихо, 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 не шуми. Ласт. Найс. Тобі дам, якщо що. Моя? Окей. Ось от это вот. Ну, а если моя, то А. окей. А, ні, не твоє. Ех ти. А там на спавні ж була моя. Ну да, купити I я got поки що. from B. Let's move out. Скаути суїсайд. Походу где-то там. Ага. Лонг. Понял. Это у мене буде. Та блін. Лонг. Ладно. Лоу хп. На атом. Тогда такая вешка ніяк не прибив. Ну да. I flash long. Maybe go short. Full push. Да, я дам сейчас смоук на мид. Move it, move it. I throw the flashbang. Мид есть. Nice. Check city. Yeah, one. Пент. Та все. Найс. Їх розмотали. Good.
раунд. Понятно. Last long. Let's go, let's go. I'm throwing a grenade. Middle. I go short on A. Hey, people! Серьезно? Enter A! Це не я. I like pink. Там двоє бігли, це жовтий і синій. Жовтий і синій, каже, це не я. Треба залишити одного і на Зевса його брати. Я говорю, я не добыл вафлю. Я не смог его достать. Я говорил, но я это имел в виду. Ти прям зачпарити хочеш? Вообще норм на Б. They're all B. Нет, They're нет. all... Саня, куда ти пошов? Съебай отсюда. Ти з бомбой на Б, там двоє. І давай, іди на А. Сейчас я хикну. Nice, nice. Блін, надо було на Зевса його завалити все-таки. Так, давайте одного залишаємо. Понятно. Да, такий шанс проїбав. Можна було його на Зевса посадити. О, то не спіши, давай, давай. Ну це ж ризиково. Нічого. One low. Middle door. Понятно. Сіті чекайте. Ту сіті. Ту EVP сіті. City. Чек сіті. Ту. One short, one сіті. Short. Long. Саня ще внизу. Too long. Pit Ай. one. Last pit. Pit. Найс. Як проєбать раунд. Ну что, против Ю, 100%. Та понятно. На Зевса. Мені дали бомбу. Ну іди з усіма, значить. Беріть по Зевсу. Ага, ланга есть. Саня, тікай туда. One next, this one. Крий. Уходь. Не хотел. Пошли на шорт. Maybe long. Є long. Саня, Это іди, есть. іди вниз, спригуй вниз. Plant. Спригуй вниз і на Б. Давай, біжи отсюда. Мгм.
Єбать! Still long straight down. Короче, він буде слева йти шалапай. Пока не пікай. Тихо, тихо, тихо. Що? Окно. Тихо, спригнув. Файт. До тебе дохода. Найс. Sorry, this Good luck, Тім. Я снайпер. Ебать ты снайпер, конечно. Меншакіловий снайпер. Сьогодні в Overwatch не хочеш? Якщо хочеш, можна. Давай після того, як левел апну. Окей. А це де до скількох можеш гулять? До 4 утра. Ё-моё. Не знаю. Ну, це до скільки можу. Ну, я ж не сказав, до скільки я буду гуляти. Ну це примерно ти казав, да? Ні. Типу, в 4 утра має світло. Пу! Понял? Надо еще быстро. Я в Overwatch думаю, там години 2, може чуть більше посидіти. Да еще там нормально навчиться не смог гулять. Це ж таке. Я там для себе граю, там не для статистики. Там ігра чисто покайфувати. Це в КС я тут очко рву, конечно. Понятно. Ау! И нет. Творится. А я коломана. Что тут вообще происходит? Было размыкать нет. Хай, Тім. Low. Go short. Short. This is our fight. Deploy. Делал. У мене, кстати, не работает кнопка перезарядки. Short bomb, guys. Short bomb. А какого Good хера? job, good job. А тепер работає. Чек шорт. Внизу сейчас будет. А блин. Just plants. Найс. Quad in first round. Один чел без ника теперь. Это уже какой-то чел без ника. Я знал на шорт. 4. It's easy. We kill them and then we go home.
Bomb guy, where you going? Dude, you don't bomb guy went B, guys. You gotta go B. Yeah, bomb is so crazy. Sorry, sorry. Bomb guy, come on, bomb. Наконец. Пошли на Б. Yes. Окей. I go B. Tunnel 1. Тут чисто. Ну не совсем. Behind me. Plant. Behind us, please. City, city. City. Yeah, 1. And 1 tunnel. Two city. Оу. Найс. Саня, хорош. Триплу въебал. Давай, квад. Не смог. Мало хп еще было. Да, знаешь, даже с мало хп можно есть, въебать. Да, понял. Что такое? У нас кто-то ушел? Да, отпал. Получается, ждемо. What? Был. Doesn't matter if he left, he was bad. He was bad, so it doesn't matter if he left. Нифига не понял. Шаг. Шо? За мной кто-то повторяет, что ли? Так. И шо? I need the bomb, give it back. Please, boom, boom, boom. Thank you. А, чувак вернулся. Эрби. There you go. Maybe go short? Let's go. Flash middle. Two middle. Як у мене. Two middle, 1 kill. Ух ты ж, бля. City, city. City. Yeah. Box right, maybe. Car. Yeah. Left. Nice. We have it bad. I planted the bomb. Go B. Why would you drop an AK? Let's go, my brother. No, thank. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Middle. Little bit. Short. No, city. Nice. Good job, team. Thank you. Да, блин. Last window. Where's it? Window? Maybe window. А ему В окне как был, в окне, да, в окне. Should I plant A? Рядом в окне. Shift B, go shift B. Okay. Check window. Or city. City man. He see you. I see him. Maybe go scaffold.
Ah, okay. Jump on box. And I sit, know, I know, sit. I'm good. Left. Go left box. Nice! We will dance on your grave. Хорош вот этот чел. Where are you going? Let's go B again. Okay. I check tunnel. Where you Down. from now? I? Yeah, where you from? I from Ukraine. Ukraine, okay, nice. Are you? Denmark. Окей. Саня, іди на Б. Іди на Б. Там везде опасно. One short. GG, Еба. B, two. Саня, еба B 6. to right, yeah? What? Почти. Да почти. No, it's Ёкал мать. I don't listen you. fine. What you say? Что-то начал прибывать ниж Nothing, тогда. nothing. Okay. I go short. Go. I have AVP now, we go A. Okay. I flash middle. Middle door. Maybe scar. Three on A. Car EVP man. Scout. Car scout man. Okay, plant, go plant. Check city. And check short. Nice. Вообще силачи мы нахер. Sure. Просто надо реагировать. Окей, I go. Швидше реагировать. Same place, go A again. Now, Okay. Fire door and go. And flashing. yeah, flash go. Flash middle and go short. One low. Middle. Last middle. Negative. City. Go plant. Team plant. Ломать. Ouch. I got him. Hey. I've got AVP, let me fight. Maybe run plant. That's good. Вообще дебилы. Go. Слухай, Maybe he short. Plant. And check short EVP. Саня, чекай сити. да я сдох. Я понял. Purple, check сити. Ты сдох. Сити. Найс. Как будто за стеной прыгнул. Who take bomb? Найс, ніхто. Мені. Та тобі не треба вилізти. Я теж знаю, що ти туди нікуди не треба йдеш з бомбою. Go B this time, B. Окей. I flash and go plant. I smoke. Right. Car. Maybe. On box. Go away. Alla Hymir, go away. Ауч, Скар, Дор. Саня, тебе ж зовуть. Алло, Імхерія. Plant, Коли plant, кажуть, plant. ти ж свиньї ж написав, йолки палки. Window! Nice. Good luck. Door. Nice.
Ты ж слухай, Саня, внимательно. Если ты свинник так написал, Anybody ты want ж... AVP? Take, please. Yeah. Okay. Thanks. Go away, Please go. Go. forward. Mid. Yeah, mid is good. Push through smoke. Push the smoke. Don't stop. Go. Maybe box. Behind. No. He reload. Behind. Down here, down mid. Блять. Да блин. Какой он? Nice. Full team die on short. Go, I go tunnel. Under tunnel. oh my god. One middle, yellow kill. Nice. Check short. City. Short city. Last city. Don't pick, wait. Wait, EVP monster. Zeus? Maybe Zeus? Okay. Хоча б намацив я його. Угу. I push tunnel and middle door. Smoke short. City. Oh, duck one. Sorry. My bad, guys. Crap, how didn't I get them? Box, behind, orange. Саня сзади. Last city. Yeah, Yeah, city. here, mid, Maybe here, EVP. Mid. Don't fight, bro. You solo. Oh, Say don't fight. Last round, full buy. Так хто? Be clear. yeah. One door, maybe scar. Yeah, one door. Two door, check door. Door.
Oh, left. Two left. Ah, Come nice. on, guys, how is it 4v? This is not, guys, come on. No. Let's do this and get back in time for chow. Alright, go B. Let's go. Decoys out. On A, guys, help me. A. Long? Yeah, I got one A. Да, лонга. It's A. They're all A, full A. Это трындец. Nice. Let's move out. Check B. I check B, box. B, yeah. Short man. Oh my god. Та блін. A, they're going A from mid. Shoma, what are you? Okay, good job. They planted A. Waiting here. 2B to A, one middle. Check. I go A. I go A, long. What on? Good. Don't peek. Flash long. Flash long. Blue, help. Long. Laying down smoke. Are you in fight, Joma? Long. One on you? Thanks. Bro, why not shoot him before? Jeez. Go B, go B. Comes. Bomb B. Oh my god. Both A. Peek, dude, what are you? He have bomb. Do they have bump? Yeah, he have. Deploying flashbang.
Ну, sorry. It's not you, it's not you. Just, I thought they didn't have the bomb, but they were just waiting. Don't rush, dude, don't rush. Ouch. One shot to my head. I push middle. Suicide. They always go in, Short middle. they I go did. spawn. Mid to A, mid to A. I go middle behind. Yeah, Gemma, push. Oh, you have bomb, Middle you have bomb. you have bomb. Mark bomb, bro. Mark it. Last. Kill him. Left. Yeah. Long. Yellow long. He flash. Kill. Nice. Champion. Нахуй я лапу взял. Алло. Алло. А то ты так затих, я вже думав, ти все. Та ні. Move it. Deploying decoy. Throwing flashbang. Найс. Laying down smoke. Шорт. Та блін. No. Мідл. Бомба у мене. Чекай. Good job, Mark. Middle. One long. Grenade. 4. Ай, Давай. где-то сзади, наверное. Если ты эйс въебашь, с тобой вообще песня. Не, лапер. Добывай. Справа сидить. Та от ти на нахуй. Don't peek. Don't peek. Ласти від мене. Wait. Good. Кемп. Піу! Найс. Сейф PvP. Good job. Ну і ладно. I rush middle. I rush middle too. Let's give it to the boys. Grenade out. Incendiary. Yeah, they're going A. A. Box long. Or to B. One suicide man. Long. Bomb. Ouch. Long. Low, kill him. Deploying flashbang. Kill him. Left. Save bomb. Save bomb. Bomb on marker. Nice. Easy peasy lemon squeezy. I push middle.
Suicide too. Two suicide. Yeah. Last suicide. Last one, spawn. Nice. Good job. I push middle. Go. Throwing fire. Throwing flashbang. Short. Deploying flashbang. Throwing. B door. Ай. Как будто агриком прибыл. B-door. Maybe short. Window. Go B. Time. Take M. Window. Maybe car. Push. Push. Time. There. Good. Push. Yes. Nice. Да, One more game, one more win, we've won it all. We'll be over. Nice. Full buy, last one. I go B tunnel. Flash middle. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal with their decoy. Flashbang. Laying down smoke. Long. Bomb where? Long. Oh, box 3. It's A. Yeah, long. Right. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Where's bomb? Maybe Okay, go bomb. tunnel on B. Do we have bomb? Short. Ouch. Where? Bomb short. On me. Too short. Oh my. Luck. Nice team. Yes, good clutch. Good luck. Job well done, Clutch. Nelson. Nice. GG. Піу. Ура. Винагорода щотижнева отримана. Зараз поглянемо, що там. Угу. О, сновидіння та кошмари. Та скінчик на якусь із зброї. Ну, давай на юнпік. Готовы признаться? Ні.
О, нічого собі, він ще й подорожав. Чудово, до 40 гривень. Так, на цьому стрімчик ПКС буде завершено, тому дякую вам за увагу. Скоро буде стрім по Overwatch 2. Тому очікуйте наступні стріми, а щоб не пропустити їх, натисніть на сердечко і ви отримаєте повідомлення. Якщо вас цікавлять записи минулих стрімів, вони зберігаються на моєму YouTube каналі. Дякую вам, на все добре.